вибуховий жовтень на Росії. Дрони завітають то на завод, то на аеродром, то на електропідстанцію. Вибухові ночі – тепер це реальність і для росіян. Та й навіть що таке блекаут, вони теж вже знають. От, приміром, сьогодні вночі невідомі безпілотники залетіли в Курську область, і десятки населених пунктів залишилися без світла. Гучно було і напередодні. Не спав Брянськ. Та й Білгороду було не до сну. І це була дійсно тріумфальна бавовна. За даними джерел в СБУ, безпілотники біля Білгорода вразили російський комплекс протиповітряної оборони С-400 «Тріумф». Це той, яким в Росії так пишаються і називають невразливим. За останній місяць це вже другий знищений комплекс, вартість якого сягає понад мільярд доларів. До того ж, це неабиякий черговий удар по репутації Росії, яка цей «Тріумф» продавала іншим країнам. Це свідчить про те, що вони навіть свої засоби ППО не можуть захистити. Тут є такий цікавий момент, що С-400, згідно його технічних характеристик заявлених, вони можуть вбивати такі дрібні цілі, як безпілотники. І можуть їх помічати на висоті, здається, до 50 метрів навіть, від 50 метрів. Ну, тобто, іншими словами, згідно технічних характеристик, вони повинні були збити той дрон, яким їх атакували. Неспокійно було і в окупованому Криму. Десант головного управління розвідки знову відвідав півострів. Спецпризначенці вночі висадилися на західному узбережжі. Гурмо здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним. Українські бійці вступили в бій з російськими загарбниками. Підрозділ ВДВ окупантів поніс значних втрат, яких саме в ГУР не уточнили. Ці всі укріплення, які вони там зробили в Криму по цій лінії, берегової лінії, накопали там якісь окопів, там поставили якісь там зуби дракони і так далі. Все це більше муляж, ніж реальний захист берегової лінії. Такі дії зазвичай вони мають такий сковуючий характер. Тобто вони заставляють ворога тримати величезну кількість військових частин на охороні якихось там, ну скажімо там, кордонів, якихось там дуже далеких баз і так далі. Показовою стала і ніч 1 жовтня. Тоді українські дрони долетіли в глибокий тил росіян. І до Сочі, і до Смоленська. А це сотні кілометрів. По прямій від України до російського Сочі приблизно 550 кілометрів. Безпілотники влучили по стоянці російських вертольотів в районі Адлера. Але в Росії одразу ж відзвітували. Всі дрони збили. Як і ті, що летіли тієї ночі і в Смоленськ, на авіаційний завод. Силами ПВО і средств радіоелектронної боротьби 5 беспилотных летательных аппаратов были обезврежены. Значит, особых повреждений удалось избежать. Десь там сбили вони заводом ракету нашу, десь вони аэродромом сбивают нашу ракету. Непогано у них получается. Аби більше таких збивальщиків було. По заводу випустили 4 безпілотника. 3 долетіли точно в ціль. Це підтвердила українська розвідка. Що вам туди? Та ладно. Ілі, вони його посадили просто. Ногу візьми. А на цьому відео слова про нібито знищення одного з дронів спростовує хтось із російських військових. Пішов на знищення до Та й пропагандисти щось зажурилися і почали говорити про діряве ППО. Нальот на Смоленськ, я смотрю на дальність 400 кілометрів. 400 кілометрів обнаружили їх тільки над Смоленськом. Це значить, що так або інакше, але діри в нашому ПВО є. Авіазавод Смоленську виробляв, зокрема, ракети класу повітря-поверхня Х-59. Вони летять на відстань до 280 кілометрів. І найчастіше Росія обстрілювала ними саме прикордонні та прифронтові українські області. Крім того, на цьому ж заводі збираються окремі елементи, не повністю, але важливі елементи інших крилатих ракет більшого радіусу дії. І очі не виключено, що і ці лінії були порушені. Будь-яка військова ціль, яка зменшує можливості там виробництва озброєння, це будь-яка ціль
жирна. Все, що ми можемо знищувати в Росії, ми маємо знищувати. От і все. За даними ГУР, процес виробництва на заводі нині призупинений. Але заводів в Росії багато, тож роботи не початий край. Буквально рік тому ми навіть не могли мріяти про удари українськими безпілотниками по глибокій території Росії. Треба розвивати і ті самі безпілотники, і працювати над виробництвом наших крилатих ракет формату «Нептун». На атаки дронами в Росії відреагували звинуваченнями. Країна-терористка, яка щодня обстрілює українські міста, вирішила звинуватити в тероризмі керівника ГУР Кирила Буданова та інших українських воєначальників. Навіть в розшук їх подали. В нашій розвідці вважають це визнанням роботи. Тут процитую представника ГУР Юсова. Це, як для науковця, Нобелівська премія. Істерично на атаки безпілотниками відреагували і кремлівські пропагандисти. Симоньян пожалілася на обстріл Сочі. Живе ця моя родня, вже пожилі люди, ну, вместе зі своїми дітьми і внуками, зовсім маленькими дітками. От безпілотник упав прямо напротив, представляєте, в Адлері. Уявляєте? Безпілотник прямо в місті, де живуть маленькі діти. Та Симоньян на цьому не зупинилася і знову згадала за ядерку. Якщо произвести в сотнях кілометрах на нашій же території, где-нибудь над Сибірією, термоядерний взрив, наприклад, ядерний взрив, то нічого не буде на землі. Нічого такого страшного. А що буде? Так це буде виведена із строя вся радіоелектроніка, вся цифра. Всі спутники. На ці слова бурхливо відреагували в самій Росії. На пропагандистку навіть заяву до слідчого комітету накатали. І вибачень вимагають. Ще один зашквар з російських просторів. Вчителі і учні однієї зі шкіл вирішили привітати з ним народження російського диктатора. Та от з плакатами дещо промахнулися. Замість фото Путіна на ньому зобразили Степана Бандеру і прикріпили його цитату. Анна Каменєва, Даніл Снісар, Сергій Килимник. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.